коли я знаходжуся біля Дмитра, я дуже хвилююся, тому що людина неймовірної душевної краси і зовнішньої також. Але зараз не про це. Хочеться трошки постояти, а тоді вже сяду. Христос воскрес, шановні і колеги, шановні друзі, шановні читачі, шановні наші партнери. Чому ми так вітаємося з вами? Бо зараз Світла Седмиця, і весь тиждень ми вітаємося, як Христос воскрес. Воістину воскрес. Воістину воскрес. Ну і саме головне, що мені хочеться висловити велику вдячність воїнам ЗСУ, які нині виборюють нам право на життя, на свободу, на можливість проведення таких заходів, як у нас сьогодні. Ми, українці, сильні, вільні, відважні, незламні. Українці – нація нескорених, яка творить майбутнє в сьогоденні. Сьогодні у нашій бібліотеці надзвичайна творча подія, тому що в нас в гостях Дмитро Лінартович. Актор – це надзвичайна особистість, він актор, він воїн, він викладач університету, він бард, він озвучувач фільмів, він актор не тільки театру, він актор і в кіно. Тобто ви, сьогодні ми тільки частинку маленьку знайомимося сьогодні з вами, як з бардом. Давайте ми з вами, ну, традиційно ще щось зробимо далі, тому що ви така особистість неосяжна і неймовірна, і талантів у вас дуже багато. Нам хочеться розкрити вас з різних сторін для того, щоб знати. У різносторонні. Так, так, так. Сьогодні Дмитро, хотів він чи не хотів, орки напали на нас, і він, закінчивши спеціальні курси, на які дуже ретельний відбір іде, він став спочатку в ряди, як народна оборона називається, а тоді, після того, як Київ звільнили, він в десантні штурмові війська пішов, закінчив курси неймовірно важкі, тому що це спецвійська. І тоді ще закінчив курси розвідника, і він тепер не просто десантник, не просто спецвійська, а він ще й розвідник. Ну, я вже сказала, що людина неймовірної краси душевної, мужній, сильний, красивий, добрий, неймовірно щирий душею, неймовірно. Я вже це відчула, пане Дмитре, тому що це дійсно так. І знаєте, як чоловіка красить це, що він не тільки як воїн мужній, терплячий, там, де треба, він злий, там, де треба, але в нього душа добра, він неймовірної доброти людина. Вибачте, будь ласка, що я трішечки про це говорю. Ну, таке, знаєте, дуже тремтливе і дуже боляче, що після того, як Дмитро закінчив ці курси, і він попав спочатку на Херсонський напрямок, тоді на Донецький, в тому числі Бахмут, а тоді в Соледар, там, де він отримав дуже важке ранення. Пам'ятайте, що ми на Богом даній землі. Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні!
пане Дмитре, це так боляче, ви знаєте, тому що ви, наші сини, переносите таке на собі, ви нас захищаєте, і ми це відчуваємо, ми молимося за вас. І ми вимолили усі разом з вами, щоб Дмитро залишився живий. Ось він живий, і сьогодні він з нами. І знову повторююся, мужній, славний, сильний, достойний, добрий, харизматичний, позитивний легінь. Позивний у Дмитра світ. Своїм співом, гітарою він сьогодні розповість про життя і про війну, про любов, про взаємостосунки і про нас, українців. Мені подобається, як я переписувала з Дмитром, і він пише: «Я гітара, мої оповіді». Так ось сьогодні він гітара, його оповіді, і ви, дорогі, шановні глядачі. Ми тепер надаємо вам слово, а вам усім щасливого життя під щасливим небом. А якщо нас охороняють такі, як Дмитро, то в нас все буде добре. Дякую. Дякую, дорогі, за такі слова, за чуйність і за тепле слово. В армії говорять, хороше слово і собаці приємне. Ось, ну, а ми, ну, чому в таких умовах жорсткі? У нас своєрідний гумор. От я з вами буду говорити трошки такою прикладною мовою, тому що вам, напевно, цікаво, ви ж приїхали, ну, містянам завжди цікава військова тематика. Там на бойових, мене кажуть, зіграй щось, виконай на кшталт, ну, щось веселіше таке, з іронічної, там, де я глузи можу потягнути. Ну, добженько, оскільки я вже говорив, що там уже було, як говорять, вище сказано, він поділиться світом своїм, да, тому що як виник позивний мій світ, кругліше колеса. Я казав, що в Ущепці, дійсно, це був десантно-штурмовий учбовий навчальний центр, який я потрапив. Це 2 роки такої виснажливої рутинної роботи над собою і з особовим складом. Це як військове братство, розумієте? Там якби дихаєш, спиш на вулиці, на карематах, учебка, на полігони. 199-й десантно-штурмовий центр, де в бронежилетах, де ти з ранку до ночі бачив полігони очі, йдуть смуга перешкод, стрілянира, настріли, працюєш в двійках, в трійках, нічні, денні, топографії, ще отримав військово-облікову спеціальність розвідника. Це ВОС 106-й, 100-й ВОС у нас це були, готували 100-й, це туз-піковий, снайпера, ну я так все до розвідників. Маскуватись люблю. Ну, я ж актор, правильно. Я взяв, перевтілився під дерево, я дерево, все. Мене ніхто не бачить. Захотів штурмувати, як я це робив в Бахмуті. Я вовцюжний, куражний дух піймав от вперед. Якщо треба тікати, я в зайця перевтілився. Я ж актор, мені простіше, правильно. Добренько, ну тоді, напевно, з учбового центру розпочнемо. Всі ці пісні – це авторські тексти. В Ютубі є тік-ток Дмитро Ленартович. В Ютубі світ латинською, світ наберете. Я відкритий. Я з усіма комунікую, можете вподобайку, або якщо мені комент пишете, або мені в особистий, в приват пишете, обов'язково відпишу. Я ще ту манеру ще з старої школи плеяди залишив, коли ти мусиш відповідати людині, ну і щось так, ну, баш на баш, або я кажу, гендляри, ти мені, я тобі. Ну, усмішку, смайлик, і це абсолютно природньо. Ну, можливо, вже застанете, ви вже те покоління молоде, більш старші люди знають, що були раніше кома, риска, а зараз вже там смайлики заміняють ту ж саму кому. І вже ти читаєш прямо не під текстом, а я, оскільки працюю зі словом, прямо і настрій прочитиш. Привіт там. Привіт просте, знак окликом. А коли привіт знак оклику і усмішка, чиз делі Карнегі. Курс молодого бійця. Курс молодого бійця. Збігани з нього муштрують гравця придатного до стиранних після прикладних дисциплин на тему. Заряджай! Більш нічого зайвого. Ось на гачок натискай. Ризик і бажання вижити у замах. А попри, щоб не схибити свою,
виявляється, і димом загартований, де курява здіймається, щоденний конфлікт, дожування до зброї, зуби міцні, нерви і свисоти кури злої, ризик та і бажання вижити посамок. А поки, щоб не схибити смугою, перешкоду прямує, лиха стерта вщент, вона розкіш для солдата, щоб залягти є момент, коли летить граната, у кожного є страх. Водом адаптується, а поки у військових на попрах навички тренуються, ризик і бажання вижити курсант війни чує, а поки, щоб не схибити смугою, перешкод прямує. Ну, і пройшовши 199-ту учбовий десантно-штурмовий центр, а в мене так ще так, ну там взводи є, роти, взводи. Взводи – це той колектив, якому я там перебував. Взводі 30 чоловік, і в нас був снайпер, третій, до речі, в Україні. Миколич, ну, сержант такий. Ну, йому десь 35 років, ну, дядька всі на 45. Ну, такий масив, як дритно, да, гітара масив, тоді він такий по комплекції. Ну, дядя вражаючий, кремезний такий, неогрядний, а кремезний саме. І він та навіть, де мене, дорос такої матері, сюди і туди. Ну, без цієї вібрації, без цієї енергетики, ясно, що не буде військової справи, тому що там все робиться в наказовому тоні, і накази не обговорюють, їх виконують. Розумієте? І це правильно, там це правильно. Так, ну і давайте, щоб збити тему, то я вас буду різними коридорами проведу. І щось таке про кохання ви говорили теж, ну поговоримо про цю тему. Він, вона, да? Різна чуттєвість, щось таке ліричне дамо. Випромінює кохання усмішка жира, втрачує самовладання, я облишу всі справи, є тільки я і ти, і наші хвярі трави, у які обгорнулися ми. Зорі просто неба, тише божеш губами, вірити треба, і обхопила за шию руками, і витягла на поверхню, і з глибини моє тепло, беру я ноду верхню, ми з тобою повісло. А там на останньому ряду, там, гальорка чує, вам текст чути, вам звук чути, а то можемо колонки в комору подзвонити, привезти сюди. Живий звук. Буду до себе. Так, живий звук – це органіка повністю, тому що це теплий ламповий. Бачите, і от наші акторки попереду, актриси наші великі сидять, вони знають, що мала сцена – це не академічна. Академічна сцена, коли приходить в театр, це якась відстань, а інколи, коли тобі ще там по запрошенню, мені там Петро Сова в Національний театр імені Лесі Українки дістав, значить,
там посадив мене там, ну, позапрошню, далеко. Я ще думаю, мені бінокль тактичний, такий військово-розвідницький. Я взагалі бачу акторок дуже добре, і актори, як вони грають. От, а от така от камерна атмосфера, це прямо студійно, я це дуже сильно ціную, тому що ну, це прямо так, ну ось-ось-ось і от тут. Розумієте? Гаразд, тоді повернемось до військової тематики, зараз я дам ті вібрації, енергетики. Називається, це після Херсонського напрямку, окопище, взагалі ще таке для солдата, для воїна, що це за образ. І я зрозумів, окоп – це як окопище, це щось надзвичайне. І до явищ, до предметів на фронті ми ставимося як до чогось, ми їх наповнюємо життям. Ну що здавалось би ложка, да? Ні, ложка – це ціла здобувальниця їжі, да? До неї таке ставлення. Ну як у акторів, в майстерності актора. І так само в військовій справі. Чому я люблю медицину? Ну медик, я нещодавно ж звідти, мене зшивали, різали, штопали, латали. Тим паче, я люблю військовий гумор і медичний гумор. В ньому є філософія, є міра іронії, правдолюбство і така от, як це сказати, ну, наповнені своєрідно. Про це ми ще, ну, в моїх піснях, пісенних оповідях, так ви точно це відчуваєте з таким, да, з родзинкою такою. Добре, окопище. Я буду рухатись, то поки не впаду, якщо впаду, то все одно повстиму. Лопату в дверді саджу, копаємо до татаринею диму. Сестриця, заслуга животи і ці, я замаскую вас, нехай вам листя шелестить, вибивайте. Ми побовзом повзли, як смій і тіло, і зсередини дрижиття та мовою подів. Б'є артилерія без перестанку, всі в укриттях чаїлись. Свинцеве небо на світанку, ми крізь землю провалилися. А криє нас у будь-який момент, у лулі грунту лежу, як родовище, і лопата шансовий інструмент. Мозолюсь, рию сховище, чим глибшу, викопаю яму, тим більше посунусь вглиб. Земля сказала, я догляну, втискайся в мене схиб. Окопище – останній прихисток, моє помешкання і порятунок. У нім заліг, на зубах пісок, на порожній шлунок. Б'є артилерія без перестанку, всі в укриттях чаїлись. Свинцеве небо на світанку, ми крізь землю провалились. Б'є артилерія без перестанку, всі в укриттях чаїлись. Свинцеве небо на світанку, ми при землю провалились. Дякую. Я подумав про що, що інколи виконую пісню, виходжу, що на великій аудиторії, як я жартую, я виступав будь-де, в будь-якому стані, ось, я не знаю, коли невеликі, такі особливо. Я ще при романтичності користую, тому що не завжди є, наприклад, мікрофон, не завжди є стійка, і я використовую, звичайно, своє акторство. Але зараз я не знаю, чи я десь спою пісню, чи до кінця, бо є такі от пісні, цикл такий, спокійніше там що. Раз, два, десь спокійно. Хоча все одно я завжди вкладаю серце. Я не можу просто так виговорювати текст. Розумієте? І та лева частка фільму, який дублював до кінотеатрів України, що ви бачили з останнього? «Капітан Америка», завтра я якогось іду «Трансформери» дублювати, фільм там якогось афроамериканського бандита. От. Роль у мене буде.
Ну, напевно, за брутальністю, можливо, якогось ще щось. Але капітан Америки там навпаки, там шляхетний, там є. Я Стіву передавав вітання через лондонський міст, мені просили там, ну передайте, ви ж дублювали його. Ну, я йому кажу, Стів, там, привіт, мовляв, що у нас проблема. Стів Роджерс, це персонаж, так звати цього капітан Америка, і кажу, що у нас така проблема, у нас війна, кажу. Моїм голосом твій персонаж говорить, ось так, що ти хороший актор, наснаги тобі. Ну, побачив, ну, у нього свої справи, він вже в Голлівуді, за кордон. Ну, а що йому? Їм хороший напій, текст, робота з текстом. О, дівчата, що там, спілкування миле, люб'язне. Тому що людина все-таки, бачите, вона більш розуміє, коли його особисто тьохкає, да? Ну, десь там, це десь там, а тут, це, да, от, це тут. І я собі сказав, що у нас є свої капітани. України, де ми повертаємось не до коміксних історій, все ж таки до казок. От будуть молоде покоління, молоде плем'я, як я про це цинічно кажу, будуть діти у вас, то, скажімо, вже виховуєте, верни горна, крути вуз, прочитуєте такі от речі, знаєте, наше. Ну, теж, і таку в пружину теж вкладаєте, це дуже класно, повірте. То, що діди-бабусі, я ж нічого нового не вигадав, розумієте? Це вже все було. Що було, воно є, воно і буде, як товариш Еклезіаст казав, ну, в Біблії, в Старому заповіті, пророк. Ну, от ці не всі його люблять. У нього характер такий, у цього пророка був цікавий. Він попробував все в своєму житті, а потім на аскетичні умови потрапив на контраст, на склянку води і хліб. І почав писати оце ж. Час війни, час перемир'я, час любові, час ненависті. Та. Час розкидати каміння, час збирати каміння. Ну і т.д. і т.п. Так, до чого ми зупинились? Теревенити то я можу довго, але ж в основному всі прийшли з якоїсь пісенної оповіді. А що ж там, а як же там? Я вам зроблю триптих. Військовий. Сьогодні по військовій тематиці ударимо, бо вам вже цікаво. Особливо молоді люди, які більш старші, вони все-таки там в розмові дідусі, бабусі, такі, ну, такі повоєнні часи багато. А ви та енергетика, яка далі піде, буде творити. Що таке триптих? Це коли я пояснюю військовим кругліше колеса. Одну березу ну, це художницький вираз. Одну березу намалював, дві берези. О, це вже диптих. Третю березу і ці картини сунув, цю березова роща. Та три картини, та, по березі, от тобі вже і триптих. Так тому я покажу вам три роботи. Алло, вітаю, брате. Чекаємо наказу, готові до бою. Алло! А пан катаєш, як на рибалці з тобою. Не чую тебе! Поганий зв'язок, чекай! Зроблю з фляги ковток. Алло! Брате, як твоя робота? Радий за тебе, як у місті погода. Я кажу, нас оточено звідусіль. У нападника нездоровий хміль. Хоче! Встановити свій закон, взяти нас у полон без перепон. Що? Ні, не відступаємо, бо на позиціях звичка у експедиціях. Ось, чекаємо, коли підмога підійде. Ну все, брате, щасти, скоро сонце зійде. Вісім метрів. Що падло, поцілив невлучно, ой, я в руїнах у себе вдома. Мене шукати з прицілу незручно. У мені кожна розбита
Захла знайома, ти стріляєш. У мене напружено, я не мішень, тому підуляюсь. Ого, побратима поранено, витягну його, присягаюсь і не залишу його на потолку під кошеного від наглої пурі. Діво, тягну по ламках помалу, дивака із родини з осури. 8 метрів до укриття, чи довішу чи ні. Перед очима пробігло життя із другом пораненим на межі. До війни він був науковцем, у нього винаходив за плечами. Я ж був безшкетником хлопцем, чудив із друзями ночами. Зі мною то зрозуміло, але він смішений в окулярах обличчя. Його заніміло, сидів би в своїх полуарах. Навіщо він сюди приїхав, вивчав би свої науки. Натомість порох нюхав і стріляючи горло парив. Суки! 8 метрів до укриття, чи то пішу, чи ні. Перед очима пробігло життя із другом пораненим на межі. Професор його позивний, координати вогню визначав. Бійці нарікали, що мовчазний щось в голові собі складав. Він майже нічого не казав і довго дивитися на патрон. Напевно, розрахунки складав, думав про черговий саксофон. А зараз повсю прихопивши його, ой, як невдало потрапили ми. Я готовий читати наукові книжки, тільки ти чуєш, живи! 8 метрів до укриття, чи допішу чи ні. Перед очима пробігло життя із другом пораненим на межі. Ну, я ж обіцяв триптих. Ну і третя композиція, вона буде припасована, це вже після всього. Як повірити в те, що тебе нема? Як повірити в те, що тебе нема? Як готовий реальність відтяти? Та де там? Дасти одма. Не зміг врятувати. Не можу змиритись, що він полеглий, бо перед очима ще живий стоїть. Щось кричить до стіни прилеглий. А мене від вибухів млоїття! Ти встигаєш над собою кепкувати, а тобі уж жаливий шмелий від бору вошапа словами жонглювати. Бо в тобі засіли осколки чималі. Як це ж так? Перекути не зумів, чом рогавив ти порива. Я вбрію колотнечі не зрозумів.
зрозумів, як ти своїм плечем мене перекрила. Тягну побратима і спройми берея, а він мені облиш, на мене не зважати. Бийся за цей двір людей, дітей, а я буду сам себе оглядати. Я йому прошу, що все в порядку, з-поміж моїх пальців тече його кропа. І наклавши там поновану накладку, я відчув справжню до ближнього любов. Замість нього мусив бути я! Картаю себе, стоячи біля труни, поруч молчить вся його рідня. Я не бачив більшого натягу струни. Як же ж так, перегути не зумів, чом рукави вбиє поорив. Я в бою колотнечі не зрозумів, ти своїм плечем мене перекрив. Добре, гаразд. Ну, стриптоком ми якби все і владнались, і вже так картинка, якісь бачите, такий настрій. До речі, дуже щиро, мені дуже приємно, що лунали оплески. Чому? Тому що я в одному закладі теж, ну, серед людей, які прийшли з праглими щось послухати, з пісенною оповіді моєї. І от вони думали, аплодувати, не аплодувати. Пісня така драматична, це той прикордонний випадок, коли у мене бувають прикордонні випадки на сцені, коли потрапляю в той мір, вимір щось оспівувати у вас. Ну, у вас ви так пішли на відкриту теж емоцію, напевно, тому що я дуже з вами відкритий. От я взагалі прихильник щирості. Ну, це моя манера, бувають різні форми, різні виконавці, я такий принаймні. От, і я був, здається, на Національній гвардії, да, і вони так замахнулись на оплеск, а потім діло не пішло. Вони так про, а ви бачите, так відкрита форма, значить вам це входить, значить вам... Вони в текст настільки, що заглибилися. Так, да, ви заглибились, бачите, як все відбувається. Ну так, да, глибина є. Ну добре, і тоді ще жартівливо, добре, тому що не можна до посаджених тонах, так можна і... Я бачу, люди вже деякі навіть і сльозу проронили, тому що це ми живемо на цій землі, це наше, те, що нас чіпляє. Так, ну щось веселе. Ну, Капітан Америка, я вам говорив, потім Шкіпер, якщо ви дивилися, дублював фільм, називався «Шкіпер-пінгвін» в Мадагаскарі. Де, це якщо ми йдемо нижче, від високого, до, я люблю верха низи, я люблю по горизонталі і по вертикалі йти. То це буде так, навскіз, вниз по... Горизонталі. Шкіпер. Там він був такий пінгвін невеликого зросту, воєнізований. І я казав, Рінго, Бінго, хлопці, зі мною. Лялечка моя. Так, подивитись. Дякую, дякую. Я легендою дублював фільм Вілл Сміта. Пам'ятаєте цей фільм, коли він залишився один і там після якоїсь там епідемії людей нема в безлюдному місті десь там в заокеанському ходить, блукає ось. І доводиться багато що дублювати, працювати з голосом. Самі не хотів, мене самі попрохали, як я завжди кажу в випадках. Я то що, я прийшов пісню, про вас написав, пішов, пісню заспівав. Так і тут стало. Запросили, видно, підійшов. Дякую цим людям, які запросили, попрацювали плідні, тому що це теж, якби зйомки в кіно там десь знімаю, загуглите, подивитесь, той, хто пройшов крізь вогонь, історія. От я зіграв там льотчика Івана Доценка, головна роль, де людина теж через перипетії, перепони і ще якось примудряється залишитись людиною в цьому ситуативному ряді. Ну як так? Ну так, от такі от у нас люди. Унікальні є в Україні. От. А потім я ще дублював тачки, якщо ви пам'ятаєте. Це 2006 рік, тільки привідкрився дубляж, я там форсаж машини. Гей, малий, скажи малому, поїхали вперед. Ну, такі тюнінгові, це на буфер, на самбуферах, такі позаду полум'я. У мене знайомий приятель Мачанов, от він, якщо ви знаєте, він любить ганяти тою стихією, ну він в цьому сидить. А потім я там ще робив тизер, такого трейлера на низах, там, коли він їхав. Такий, значить, їде десь в Техас. Знаєте, там же Штати, да?
Та, ну, і між Татами такі переїзні дороги, десь пустеля, каньйони, терикони теж такі. І він їде, і ці форсажі, фари не вмикають його, не чуєш? А що використовують? Ну те, що у них світяться оце по боках, оце тюнінговане, ніонові ці лампи, які б'ють. І він їде, і вони йому, гей, старий, там ці, значить, їхали, гей, старий, що ти, калимага, рухається так повільно, ти шкапа стара. А він їде, значить, і їм каже, що фари вімкни, баран. Значить, він так, да, молодь більш за це, за жвавість, за руханку таку, щоб все було швидше, молода кров, ну, а більш старша людина, поважного віку, скажімо, цей трейлер, цей фургон, їх там ще й навчання їм влаштував. Добре, часто на бойових мене просять заспівати щось веселе для підняття духу. Ну, я зараз потягну глузи трішки. Глузи – це глузувати, да? Глузливість – це наше українське таке слово, яке мені дуже сподобалося. Я, до речі, любить глузи, це слово використав Олександр Денисенко, режисер. Бачились нещодавно в українському радіо, писали з ним. Причому я батька писав, а він там писав якогось там, ну там брата чи якогось, чи хлопця, чи ну там вже підбирають якось поголосове, там брання, все таке інше. Добре, зореплавці у пана ця. Ну от, приходять зореплавці, кажуть, очі, як нам жити? А взагалі зореплавці, ви знаєте, це ж ті, хто да, йдуть в космос і повертаються, це ті люди. Але перед тим вони закінчили льотні училища, льотчики. От позавчора я з Прилук приїхав і спілкувався з бомбером, з підполковником Анатолієм. Він сам льотчик. Він каже, зараз проблема в тому, що ми долітаємо до стрічок. І там сильно гатять, і він робить розворот назад. Дядькові мужчині цьому 55 років, добровільно пішов, але він володіє. Ну це ж ви розумієте, це ж не на самокаті, не на скейтборді кататися. Це літак, прилади. І плюс отримати перенавантаження по зовнішньому, по внутрішньому колу. І от він літає. От. Ну і в льотне училище ці зороплавці, перед тим, як стати космонавтом, всі проходять льотне училище. А така є така військова, скажімо, спеціальність, як льотчик-винищувач. Їм для них що головне? Польоти, літати, вони хочуть дорватися. Ну, а з польотами не завжди. Виходить, то пального немає, то треба деталь підлаштувати. А вони хочуть літати. Ну і до очі підходять зі своєю енергією, очі, що ми нам робити? У них такий діалог своєрідний стався. Зореплавці у пан отця. Зореплавці у пан отця. Мовою, як стану зірки, залежиться від творця. Давайте наїдки і огірки після трапези. Наприкінці льотчики випробувачі. Говорили про сірці, що не хочу жити в срачі. Чом у пилюці, у ангарі наші літаючі апарати. Як душі у гарі, ну горі себе карта. Горе буде польоти, тримайся, не цивинне. Бачу, ти не проти, домовись, аби. Бачу, ти не проти, домовись. Наш космос ген, а решта смертне. Задам бути там, поза систем, та земне тяжіння уперте. Нас осунули полетів не за старом. Здоров'я, а за чином низьких поворотів. Ну і бунтарського лихослов'я. Бачить Бог, ми хочемо зірковий чумацький шлях. Пілоти, терпіння, та чимо будемо там, хоч у туфлях. Гори будуть польоти, тримайся, не зужити. Бачу, ти не ходиш. Молись, ами. Бачу, ти не проти. Молись, ами. Пане, ви бачите, яка у вас енергетика? Що ви
Дмитренко Каро, у нас була з приводу енергетики, те, що говорить пані Ірина. Ось директорка цієї прекрасної бібліотеки. Нагадую, що ми з вами на борту знаходимось, знаєте, авіалайнером. Наш шкіпер персонаж сказав, у нас є дві новини. Перша хороша, друга погана. Хороша новина, ми швидко летимо, друга, ми падаємо. Ось, і так, і от нагадую, що пані Ірина говорить про енергію, вона дійсно тут вітає, тому що ви заряджені, я йде в зворотній зв'язок, я це відчуваю, це дуже важливо. І в театральному університеті, знаєте, ну якщо ти приходиш на курс, да, до певного майстра, до викладача, вот. І вони мішли в коридорах, там, не знаю, там Ставицький міг, там, не знаю, там були такі майстри. Ну, коротше, педагоги між собою спілкуються. І я прохожу, а я студент, першокурсник. Ну що, я тільки ж прийшов після армії, перша моя служба прикордонні війська теж прийшов. Значить, все. Слухай, і там бу-бу-бу-бу-бу, вони кажуть, да, от наскрізь надія, майстерність актора, а студенти, педагогіка, і взагалі це учбовий процес, якому треба терпіння, непоспіхом. І раптом лампи, те, що такого штибу, пум, загадку, прорив лопається. Ні тривоги ж немає. Тоді ще не було російсько-української сучасної війни і лампи. І він так, цей педагог викладає, щоб ситуацію викрутити, випікар каже, оце енергетика, каже, оце я сказав. О. І я так проходив, кажу, добре, так, звичайно. І що, думаю, ще я відімкну щось, у мене вибухне, може він якийсь чаклун, може він якийсь від. Хто я знаю, піди знаю. Бо на тебе глянуть так спину, а потім тиждень спина болить. Я не знаю, як це пояснити, але люди кажуть, що так. От, одним словом, добренько, далі тоді підемо. Якщо такі жартівливі речі піднімати, тоді я виконую, ну, така гостра, така соціально-побутова з гострим характером. Називається «Розтрощені міста». Ну, і заодно і за кожним сміхом щось стає. За кожним глузом стає щось впізнаване. Розтрощені міста, замурсане лице, сухі вуста, нас свято у кільце. Залізничні колії, дорога розбита, кримінальні історії, вечерякою оковита. Брутальні балачки і чорна схема, легінний кухар чи безглузда тема. Темні хусотки, волосся сивина, підриця ніж лихи. Тепер не дивина, що життя нам скоси, а ти удачу коси. Що життя нам скоси, а ти удачу коси. Налякані лохи, розкидані осколки, розгублені птахи, лай лихі скоромовки. Зібрати ці шматки, відбудувати їм на це пізні кроки. Дірявих сетін хотіли б хендлері продати за майно, та без світла літарі і дороги воросиділи, старожили біля вогнища, нарвали жили для такого поприща. Що життя нам скоси, а ти удачу коси. Що життя нам скоси, а ти удачу коси. Дякую. Так, мені, а скажи, будь ласка, котра година? 14:54. О, і ще у нас трішки є часу з вами. Ви ще не втомилися, ні? Ні. Ну, прекрасно, ну і чудово. Бібліотека, що мені подобається завжди, я не що, і їду з 27-го числа, значить, Кам'янець-Подільський, там і до Соперих, і до МВСників, там взагалі будуть внутрішні справи, кіберполіція. Ага. Прокурори, слідчі будуть, обов'язково. А... Там бібліотека є центральна в Кам'янець-Подільському. Ви знаєте, що це була столиця УНР, там до якогось року треба. У Вікіпедії ми запитаємо все. Старий
Старий Захар Беркут в Вікіпедії все знає, що у нього запитаєш. От, і бібліотеці, чим класно, що дуже сприятливо, це та вишукана публіка, реально, це та, ну еліта, скажімо, так. Ну, тому що в Night Club ти прийшов, що ти приходиш за дозу якогось адреналіна, да, проговідати своє тіло, дати там на барній стійці, так мовити, якогось такого польоту. Хоча вже до цього спокійно стався, раніше за всідним бувальцем був. Ну, а зараз так потихеньку, як скажуть. Заспокоюйся. В якості чого? Як артист чи як відвідувач? Відвідувача, да. Раніше приходив за барну стійку, забрав собі якийсь напій, там, привіт, на дискотеках, теж якось так, чогось так, руханку в кишеню не клав, активний був, запрошував на танці, мене запрошували. Це все в такому ух, плясі, децибели, колонки, різну музику, ритм-блюз, хіп-хоп, афроамериканців я люблю слухати, дуже сильно. Тому мене, бачите, навіть пов'язана з ритмічна основа, така фанкова, ритм-блюзова, тому що я багато слухав Бібі Кінга, Рей Чарльза слухав багато що, а Feel Good, Джеймс Браун. Ну там якась, знаєте, інтонації були такі якісь вільнодумні, як людина, як українець, вільнодумний, мене тягнуло туди. Ну кожному своє. А взагалі я починав, як я докотився до цього всього діла сюди, до речі, може пісню «Котиться по полю м'яч» викотати, докотився до цього всього, тому що я слухав, я був малим, а батьки мені ставили в манежі Дмитра Гнатюка. Два кольори мої, два кольори, він співав, оба на полотні. І я будучи, а такий же вік, і зараз я вже аналізуючи, я розумію, що там він малюнок словом зробив. От сьогоднішній наш виступ має назву «Малюнок словом». Я зрозумів, що слово – збудник образу, що ти можеш малювати картини, і що це настільки впливає на тебе. Потім я слухав оркестр Поля Маріа, потім Тріо Мареничі великі, і оце теж підформували. І от такий синтез, така компиляція Тріо Мареничі, Дмитро Гнатюк, Андрій Кикоть, планетарний голос України. І, ну, справді, ці виконавці, ну, і плюс афроамериканський потік, от він зчинив. Ну, і плюс своє ментальне, від своєї суті, від темпераменту я нікуди не подінусь, такий, який є. Ну, і плюс зараз фронт, війна, і все це отак накладається, коротше кажучи, іде потік. Мені батько взагалі розкаже, ти знаєш, Дмитро, на твоїх виступах, на концертах, коли приходиш, у тебе як відкритий, у тебе, в театрах як? Ти відіграв, завіса пішла, все, кінець поставив. У мене немає такого. Я входжу, завіса відкрита, я виходжу з криса, і це лаштунки відчинені. І виходить цей ефект відчинених постійно лаштунків. Я з військовими там в Кам'янець-Подільському повернувся, з сапером. Був час, одну годину, другу веду, на третю заходжу, граю. Мені то що? Ну, нормально. А я думаю, стоп, а це ж сапер, а там така виховниця, така все симпатична, сидить капітанша. Я кажу, а у них як заняття у сапері? Вона каже, ну, вже почали заняття, ну, вас слухають. Я кажу, стоямба. Кажу, сапер помиляється ж тільки раз, ви ж знаєте, да? Проводочок не той під'єднав, і що, і небезпечно. Кажу, всіх розпустив, кажу, йдіть на заняття на лекції. Ну, там взагалі це інша штука, що зараз ж війна, фронт, зараз вони вчились півтора місяці, зараз вони взагалі місяць спресовано в форму, все в такому, да, в такому от, в накаті це все відбувається, все таке. Інше. Гаразд. «Котиться по полю м'яч», обіцяв вам пісню, да, філософічно, про гетьмана головнокомандувача, і взагалі про людей, про нас, про Єжеси. Котиться по полю м'яч, котиться по полю м'яч, котиться по полю м'яч, колесо історія, катає гетьман, головнокомандувач, спів громадян закликає, хай! Зброя на щит, проламний спів. До бою, переможці з нами, народний гнів. Ну що, погуляймо, браття, крещені мармузи. Пожилові, шахаємо, нелюда, у нього каприси. Ми цього штата не беремо, бо полон нам не потрібний. Такі бранці кулею розбудемо сам, полоскачемо не вранці. Ходиться по полю м'яч, колесо історія катає, гетьман головнокомандувач, спів громадян закликає. Хайда, зброя на стіні, проламний спів, до бою, переможці з нами.
народний гонів. Нечисть б'ємо по зубах, сама ми правда, сила душі широкої розмах, та скривна людська. Нам вітер у степах куйовдить найжаче невулося, кружляє вільний птах, чиство у голові двалося. Водиться поповний аж, волосся історія катає. Гетьман, головнокомандувач, співгромадян закликає. Хайда! Зброї насті, проломний супів, до бою зброї насті, з нами народний гнів. Котиться поповний яш, котиться поповний яш, котиться по полю м'яч. Головнокомандуючу гетьману я показував йому цю пісню, сказав, йому сподобалось. Так, плюс-плюс. Давайте щось таке, ну зовсім вже таке ліричне, ніжне, тому що від таких окопницьких і таких із запахом смерті часто вібрацій теж не можна, тому що наша психіка вимиряне, головне, що ви тут є, дуже важливо, що ви тримаєте, ну скажімо так, молитовний фронт, скажімо, осередок плацдарм культурний, і те, що ви запускаєте думки, тим, що пані Ірина говорила на початку, молитвами, тому що у нас, якщо брати вервечку тягнути, це трипільська культура була, пра-пра-пра, був культ жінки, ви бачили ці такі статуетки, да, вони таке, в основному там, скажімо так, середньої частини, да, як м'ясники кажуть, там філейна, вирізка, все таке інше, ну це з медпалат повиносив, ці всі там плакати у них, значить, кровоносно-серцева судина. Ну якщо бути серйозним, то от трипільська культура, да, глечик, античність, і от жінка була, да, форми, плечі, груди, таз, живіт, спина, от її була, да, потім. Де, а чому жінка була культ? Тому що в хліборобництві, коли не було що їсти, жінка ставала в поле і починала таку молитву. Там, вітер, там, сонце, дай нам сонце наображає, дай нам те-те-те-те-те. І раніше ж теж воювали були війни, і це дуже сильно допомагало. А потім, коли вже Київська Русь там сталася, це все теж, потім козаччина, жінка відігравала дуже велику роль. Добре, тоді, ну і вам жіноцтво. Я присвячу цю пісню, вона називається «Небокрай». Ну, зовсім-зовсім лірична. Довкруж нас зупинився час. Ти, порожня така краса, не знаю. Нас то раз вела, сюди привела, з тобою цей світ, яскравий цвіт. Заповітря минула, в нас тече бухлива крова, і на землю у небо вкрай, де ми створимо рай. Кохання немає меж, за зорею суте, на ній нам жити вічно руби. Наші руки спливли, серце не стережить, обіймаю тебе, отако, еге. Тематику, а взагалі ця пісня оцю присяжному
Димитрій, я так кажу, це пісня хороша. Молиться капелан. Ми, бачите, задали молитву. От, оберіг. Ця народилась пісня. Вона має абсолютно точну асоціацію. Ви все почуєте, чому, як, і вона дуже впізнавана. Молиться капелан. Я сповідатися не свитко, та все ж таки у храм прийшов. Я чую полеглих крика, за це ще пролиться кров. Моя душа розкристана, я все віддав без шалів і юні. Скажіть, отець, чим істина? Коли пульсує біль у сивині, отче капелан, отче, допоможи, вибрався там. Віру наверни, отче капелан, отче, допоможи, вибрався там. Віру наверни, я знову вкотре розправляю плечі, бо вже не спав, бо це на коли збираю у дорогу речі, не змучи з обличчя золи, зміцни мою силу, Боже, із верби вирізати, допоможи зневіру пускати. Не хоче ти ж перемоги узлами в'яжи. Отче капелан, отче, допоможи, вирівняйся там. Віру наверни, отче капелан, отче, допоможи, вирівняйся там. Ну так, як завжди. Чим образніше, тим більше оплесків, як показує практика. Ну, даруйте за мій такий чорний спрощений гумор після таких дійсно асоціативних і таких речей наповнених. Ну. В тому числі і така укомплектація у мене. Так, і щоб все було згідно відповідно, давайте зробимо таким чином. І ще дві пісені оповіді, це буде нормально, тому що ви теж так душею попрацювали, пристойно разом з мною, тому що ви тексти не слухаєте, ви тексти проживаєте. Я бачу це. І тому що, щоб залишитись цілісними і недоторканними в плані того, тому що коли йде такий обсяг, здавалося б, ну пісенна оповідка, да? Інструмент, голос і я, а там йде обсяг якийсь. Це завжди так уже паралельно аналізує. Думаю. Ну гаразд, тоді з приводу жіночої тематики я хотів виконати пісню «Волонтерка». Отче, тому ж саме дуже сподобалось. Я її виконував на телебаченні і сказали мені, що ти виконуй цю пісню, виконуй. Ну я і виконую цю пісню «Волонтерка». Щиді доволі хлібом пахнуть, а я замурзаний, як пес. Після бою нам не чахнуть загін із волонтеркою посеред. Вона нещодавно приїхала і одразу взялася до справи. І нас голодних кликала: хлопці, поїхали гарячої страви. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла, спокійно чує руками. В її очах
Ось тільки тепла, що забуваєш про ранни помна, оберіг принесла з поючими руками. О, як сьорбали бульйон на мене, подивилась, як на сина. Я був щасливий, мов хлопчина, яка ж то ніжна материнська сила. Та лише чаю на травах вона молилася за нас, щоб нам на переправах тримати можна сіті запас. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками. Дякую. Так, ну, лади. Тоді зробимо так, знаєте, ми, ви, пані Ірино, ви сказали про любов, про війну і щось таке філософічного штипу. Ну і підсумок зробимо такий узагальнюючий. Пісня називається «Дорога». От зараз пишеться кіносценарій. Не скажу який. Поспочатку візьми, покажи, а потім буде предмет, буде явище. До речі, з приводу моїх, так бачите, так стається. Дуже багато моїх персонажів по кіно переслідують чи що. Я не вірю в це все діло. Ну, як виявилося, ти зіграв той, хто пройшов крізь вогонь фільм Івана Даценка, я був в Канаді до повномасштабного вторгнення на до Київської Русі. Я опинився 4 тисячі чоловік Торонто, я мюзикл з мікрофоном для людей виконував пісню. Потім на фронт, бачите, поранення отримав серйозне. От. І от як тут не сказати, золоте січення в мене там на кіноафіші, і ця частина якраз контужена у мене, бачите. Ну, все по-чесно, все справедливо. Та. А в фільмі «Обмін» от нещодавно було кінокартина. Ну, як нещодавно? Енну кількість місяців тому будинок кіно, повний зал, 700 місць. Я ще вийшов на сцену, сказав про те, що вам, мої побратими. Я тоді з бойових приїхав. Після Бахмуту, здається, чи після Соледару, сказав, побратими теж вам вітання передають, і так це було з трепетом. Зіграв в цьому фільмі «Обмін», вона скоро вийде в мережу, капітана розвідника, розвід, з позивним Моцарт, там я теж на гітарі трошки граю такою, ну і спокійніших речей, з кінематографічним забарвленням це все йде. І та, і я став, я бачу теж розвідницька тема, і я, от я тут, да, от наскільки все переплітається, да, життя з нашими, що ми говоримо, тому пам'ятаєте, пантруйте, розмежовуйте ваші слова, ваші думки, ваші вчинки, бо за все доведеться нам. Бо ми причетні до цього всього. Добре, ну я вам це кажу не для того, щоб вас там залякати чи провести якусь лекцію по морально-виховній годині, як говорять в армії, ні в якому разі. А давайте щось підсумуємо і дійсно поговоримо про дороговкази, що у кожного є у нас, але під спільною назвою шлях, дорога. От про це. Добре, ну такі будуть такі хороші завершення. Дорога. Дорогою своєю йду, це шлях рухатись по ній. По-різному буває. Дорогою своєю йти, це шлях, і рухатись по ній по-різному буває. І реагуючи на дорогу вказ, зупинки і швидкі життю виникають. Дистанція життєвого шляху проста, як копійчина народження і хода, смерть. Контраст
часто зміна життя. Кардіограма, котра складається з обставин і подій. Це партитура і музична гамма, що будуть, що виникли із мрій. Знаю, що є початок і кінець, але в цій формі не цікаво існувати. Бо так бажання спиняє на рівець те серце, що хоче пізнавати, побачити, відчути і пройняти на роздоріжжі, коли ліворуч і праворуч дорогу свою знайти, що з долею на пліч опліч життя. Кардіограма, котра складається з обставин і подій. Це партитура і музична гамма, здобутки, що виникли із мрій. Життя. Кардіограма, котра складається з обставин і подій. Це партитура і музична гамма, що викли з мрій, що викли з мрій. Дякую, дорогі мої. Значить, буквально одне слово скажу, а ми з вами зустрінемось в мережі. У нас, слава Богу, мережа є на шиї, там все. Або світ шукаєте мене, значить, можна підписатись на YouTube канал «Ексвіт», а TikTok Дмитро Ленартович, я всіяшний. Такий, да. Пані Іриночка, ну і Фейсбук теж Дмитро Ленартович, Дмитро Світ я є. Добавляйтесь, долучайтесь, переписуємось, гуртуємось, бо ми того варті. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ви дозволяєте, ну, десь 2-3 питання? Да, що, треба, що, треба. Наші задали. Да, ви продумуєте запитання, можливо, щось ви хотіли почути, можливо, вони до кінця мене розкололи, знаєте? Спитати, будь ласка, є така можливість зараз? Є, будь-якого характеру, тому що, а я на що зможу відповім, на що не захочу, я просто скажу красиво, знаєте, мені треба ще подумати, ну, я зумію це зробити. А скажіть, а на Херсонщині де, в якому? На Херсонщині, там, Білогородка, от там більше. З Херсонщини. Білозерка. Вибачте, будь ласка, просто мені вже і східний напрямок. Да. Білозерка, так, да, там, звичайно, Білозерка, і там у мене один, на жаль, такий командир, він там, і, ну, він полеглий, так, да, от там. По тому напрямку, потім ми трошки відходили вглиб, потім знову біля Шароварських лісів, я теж там, там, де все просічено, одним словом. Там. А вже потім, через деякі, якщо вас цікавить, така моя воєнна біографія, я там, де штурмував, уже так зачистки робив серйозно, це вже Бахмут. Ну і в Соледарі теж ми там операції проводили, але все та нічого, ну просто ворога багато, він вже брав Блищата, розумієте? І вже настільки була навала, що ну тут мене і поранили. От. А як війська взагалі перекидають? Яким чином? Перекидають? Ну, у нас в десантно-штурмових військах, наприклад, у нас от це військова таємниця, ну нічого нового не скажу. Екіпажі. У нас екіпажами. Тобто у нас є автівки, є броньовані, є автівки прості, наприклад, хто нам передає, з хорошим високим кліренсом, посадкою. Це L200 Mitsubishi, це різні такі, які хороші мають багажник для БК, для бойових комплектів. Ось, де на станині, на тренозі може МГ стояти такий, який просто все зрізає, все, що потрапляється. Кожна РПС розвантажені, така як тертий калач, ти сам себе почуваєш, там, ну, виконуєш бойові завдання. Це екіпаж один їде, чи це їде? Екіпаж взагалі в ідеалі 4 чоловіка. Чому? Тому що це мобільність. Не розумію. Я маю на увазі, це ось декілька машин їде, декілька екіпажів. Да, іде в колоні. Колона йде, да, колона. І перекидають на інший напрямок. І перекидають. Ну, наприклад, ми під'їжджаємо,
через Краматорськ ми їдемо на Бахмут, на трасу, ми виїжджаємо, от іде така вервечка, там екіпа, буває різна колона, із п'яти, із трьох, із чотири. Ну, як в десантно-штурмових військах, от спецпідрозділах, у них іде чим менше, тим краще. Тому що якщо ти там на броні їдеш, або десь локально великий якийсь такий транспортний перевезний МАЗ або КАМАЗ, то один прильот і всі щезли, великі втрати. А так ти маленько, ця група, наприклад, щезла, наступна випірне. Ну, як ті тарганці, знаєте, раз, два, три, розсіялись, мобільність така. От, і в машині, в екіпаж, це чотири чоловіка, водій, штурман, який там за носієм є така навмисна така програма, по якій ти там трекінг собі вибудовуєш, де дислокація, де позиція, де дані, розвідки нам вже насилає дані, де знаходиться ворог, де ми на телефонах всі, на радійках сидимо, куди, по секторах все зробимо. Ну там ціла своя наука. Тут у нас як, за територію, а там по секторах все розбивається, щоб ми знали, де ворог, звідки чекати, ну і т.д. і т.п. Отримуємо інформацію, обробляємо її, потім так само ми добуваємо інформацію, передаємо, так само, але до всього дуже, дуже критично ставимося. Тому що, змієте, може бути там таке, там то-те, нам наговорять в три короби, причому цього нема. І тому треба здебільшого на війні все під сумнів ставити. Аналіз, да, вона взагалі після контузії чудовий аналіз, я не знаю, от у мене так. Так стало, що, мої друзі, ти таким став балакучим. Ну, напевно, одним словом. І оці от екіпажі, так. Машини. А бувають броньовані машини, бувають якби з броньованою капсулою. От у нас командир нашої розвідки наїхав на ТМ-ку. ТМ-ку – це танкова міна. Є піхотні міни, ти наступаєш, тобі відриває ногу, там, або взагалі ту, ти вилітаєш. Коли ти на ТМ-ку людина наступить, вона не спрацьовує, тому що певно там кілограм 250 треба де натиснути на цю клавішу, щоб, ну, таку, щоб воно вибухнуло. То є то танкова міна, коли на неї наїжджає, наприклад, броньований, ну скажімо так, позашляховик, військовий такий, то він вибухає. І от у нас за рахунок броньованої капсулі, начальник розвідки, він рятувався. Його там підкинуло, там, ну, хребет йому трошки панівечило спину, але він залишився живий. І не залишився, до речі, як кажуть, тягарем для своїх рідних, для нас, для військових братів, тому що саме страшне для солдата. У мене друг, побратим, який в Соледарі, Макс, з однієї моєї, з бойового мого підрозділу, з моєї бригади, він в Соледарі, захищаючись і приховуючи, поранення страшне отримав. Причому таке поранення, що його відкинуло, і він лежить. І каже, йде такий аналіз, я от лежу, і саме страшне в голові, а його, знаєте, там штан шоку йде різко, переключка. Ну, з такого стану, ти і так там на адреналіні, на нервах, на спалесі всьому. Ну, тому що брутальна інтонація, паралельно свист, стріляєш, ти даєш у відповідь. Ну, от таке все. Вервечка м'яса варева. І він падаючи лежить, і так, і він мені розповідає. За 10 секунд він уже так, ага, картина така. Значить так, мені ногу, руку праву відірвало, ногу відірвало, дружина, у нього двоє дітей, каже, я лежу в лікарні, я тягар, я не можу піднятись, і він сам себе картає за це все діло, уявляєте? Оце українська ментальність. Єство українця, вона відрізняється від загарбника, московита, тому що московит думає, що у нас різні однакове єство. Ми абсолютно, у нас по-інакшому клема працює, як я жартую. Не знаю, чого так розговорився, у мене то клеми перегоріли, звідки це береться, я не знаю, з приводу клем. От, і він лежить і каже, так, все, в магазин не піду, їдіть калить, а він ще курить, а як мені підкурити цією рукою, цигарку, ну, проблеми вже виникають. От, а потім, коли до нього парамедик підлетів, каже, він каже, рука-нога десь де-інде валяється, відірвало, він каже, ні, не відірвало, все при тобі, хух, уже стало легше. Ну, в підсумку, потім там все одно йому там нерв пошкодило, зараз він розробляє собі, бо нічого так просто не проходить. От. Дмитро, скажіть, а як настрій у військових? Та чудовий настрій. Я не знаю, я ж в десантно-штурмових військах, а що? Вперед-вперед, Мароновий берет. У нас так все робиться. Розумієте, на бойових там треба, там контрастовість є. Скажімо, коли тут, ми знаємо, напівтона правди є якісь, ну там можна призатриматись, то перед тим, як, наприклад, йти на штурм, якщо ти трошки завагався, доля секунду, все, в тебе блокада почуттів виникає. А якщо ти хапаєш вовцюжний кураж, то в мене було, я розхопив вовцюжний кураж такий, щоб погнав так ворога, щоб мене зупиняли, ти куди назад? Я ще там біг з автоматом носився в Бахмуті.
Тому і от, от бачите контраст. Або блокада почуттів, або ти розкриваєшся на цьому тлі, ти стаєш, як то кажуть, таким адреналіновим дядьком. Ось. І тому, тому це гра чорне-біле. Ось. А потім вже сюди, коли приходять воїни, солдати, кому пощастило, як кажуть, ну не знаю, можливо, книги, які читав правильно, або може друзі біля нього опинилися, скажімо, якісь нормальні, які толерують, які допомагають йому. Виходять з цього ПТРС. Що таке ПТРС? Правильно. Посттравматичний та цей синдром. Тому що те життя, ти привик до того способу життя. Де військове братство, де вибухи, де стрілянина, де інтонація, де вібрація, все на посадженому ритмі. І тут ти приїжджаєш, да, висвітлюється потихеньку. Є храм, є люди, будь ласка, дякую. Ну це дуже цікаво. У мене, мені пощастило, ну, у мене із крайнощі в крайнощі. От я, бачите, якось так на контрастах живу. Тому що в лікарню мені тільки розрізали, шили, з мозочка дістали уламок. Тому спасибі. Красивий, до речі, шрам. Бобров мені зробив просто ляльку. Ну, молодці, там штопують нозологічний нас. А на носику якийсь шрам. А ніс мені які зробили акторські, склеїли, зліпили. Мені там спіралевідно теж уламок золотів витягнули, я кажу, дякую. А то у мене раніше був арійський ніс такий, тоненький, а голос такий грубувати. І всі казали, нема, а в акторі, ви знаєте, фактура, співвідношення голосу з фактуром. З фактурою, ну, лице. А тепер ніс нормальний зробили, голос такий. От і все, все зрослося. Я кажу, дякую лікарі за те, що ви зробили такий ніс. Та ще й той, хто працює в мельпомені. З мельпоменою працює. Ось. І в лікарні, коли мене шили, значить, це все діло зробило, у мене навпаки потік прийшов. Там народний артист прийшов, там бурмака прийшла, потім один там якийсь військовий прийшов, потім полковник прийшов, потім актори. Театру, кіно, люди, я сантехніками спілкувався, ми там воду робили. Ну, це то от по горизонталі, по вертикалі, по сім душ день. І я говорив, один до мене прийшов прекрасний бард-виконавець, пан Ігор навіть прийшов до мене і каже, я тобі поспіваю на піснях. А я лежу такий порізаний, кажу, давай, Ігор, запускай. Якубовський, ні? От, я не буду говорити, тому що ви цю історію, коли прослухаєте, ви потім зрозумієте, в чому справа. І він почав співати. От, і співає, і вийшов враж, я зупинити його не можу. Класні такі пісні. Так, а він забув текст. Ага, він діс... А я ж лежу, наді мною ковдри, і він на ковдри розстелив. Я вже йому як піпіпітер. Ну така підставка, знаєте, для цього. Він ж розклав на мені текст. Так, я оце, а я лежу такий порізаний. Так, оцю пісню, кажу, давай запускай. Лежу там, я там плакав, сміявся в палаті. Так, то, на філософський плакав, на смішні там київський вальс, на якісь з гумором, там, де глузи відтягнув, сміялись. Ну така гама почуттів. Підвіконня завжди було забите у мене апельсинами, фруктами, шоколадками. Дівчата, коли приходили, кажуть, дівчата, беріть шоколадки, домашнім роздавав. Ну, пасибі, люди у нас, дійсно, з великого лідера у нас є люди, є, були і будуть. Так що так, це вже скільки, два запитання? Більше. Чи це вже на третє відповідь? Моє сонечко. Обійми не завадять ніколи. Пане Дмитре, сьогодні ви нам виконали нашу мрію. Тобто мрія збулася, що ви до нас прийшли, відбулася ця зустріч. Сердечно дякуємо вам. Сьогодні багато говорили про філософію і про філософію. Мішель Монтень, французький філософ. 16 століття, третомник вам. О, дякую, все добре. Пане Дмитро, а це афіша на фотопапері, вам на пам'ять буде. Так. Будеш у гаражі показувати нащадкам. Пане Дмитро, а оці цукерки називаються Монблан. Це щоб для вас. Усі вершини ви підкорювали і ніколи не зупинялися. І щоб вам на душі було дуже сумно. І було на Сонечко, скажіть, будь ласка, чи ми можемо сподіватися на подальші наші зустрічі? Та звичайно, ми зробимо, наприклад, раз на місяць поки що. А якщо народ скаже, ми тебе ще хочемо зробити. Я просто неподалік тут мешкаю, на проспекті Правди ось. Я людина правдива, на проспекті Правди все сходиться. Бібліотека шикарна, ж бачите, все з дерева. Дівчатка, щось хотіла сказати? Давай, ми хотіли вам подякувати за вашу тяжку працю, за мужність, сміливість і здатність витрачати надію і почуття гумору. Ха-ха, і ви сьогодні, давай. Подякуємо.
сонечко. Спасибо. Цукерки з Марки, іди сюди, давай, Марки. Молодці, дуже приємно, що нове покоління. Бачите, ви так, річ у тім, що вже думками в інституті героїв круто, треба там інфро... Давайте, дівчата, давайте так, станьте біля... Та нормально, стояма. Давай, сюди, сюди, до мене. Ігор Дмитрович.